Всім добрий день, вечір. Вітаю вас на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні показую електропилку в розібраному вигляді фірми Husqvarna. Бачите, така от Husqvarna Electric. Так, покажу з тої сторони. Бачите, Husqvarna Electric. 1400 Вт, 1,4 кВт, 7,2 А. Виготовлення Норвегія. Тут виходить у нас 3,25 крок, 0,3, якщо правильно читається, якщо неправильно говорю. Бачите, виглядає отак от пилочка. Така от одна капронова шестерня. І одна металева. В суті, якісні підшипники, Італія. Все оригінальне, пилочка в ідеальному стані. Але для чого, по суті, пилка розбирається? Перше, яка би БУшка в якому в ідеальному стані би не була, все рівно, отут все попадало все в болоті, відповідно вентилятор вже не працює, двигун не охолоджується. Це стара моделька Husqvarna, вона, по суті, досить якісна, дуже гарні матеріали використовувались. Тут дійсно стан дуже гарної пилки, але є одне но. По суті, проходить час і її обов'язково розібрати, зробити профілактику. Тому що якщо цього не зробити, пилка довго працювати не буде. Чому? От взяти навіть оцей підшипник. Так одним пальцем видно, що в нього є, так не відчутно на камеру, але в нього є всередині хрускіт. Звісно, що його треба міняти. Також змастити насос всередині, подивитися, в якому стані насос. Бачите, теж видібе насос якісь мікро-мікро такі вибоїнки має. Хоча, якщо подивитися по якові, по колектору, пилка в ідеалі. Але десь засохло масло, десь як кажеться, солоду, примерзло, прилипло. Насос крутить, вал металевий, насос пластиковий. І все своє робить. І тут якби має все бути в ідеалі, тому що якась функція не працює, пилка виходить зі строю. Ще бачите, дивіться, добре, що навіть розібрав. От маєте, видно, що щітка чуть не 2 см. Стан нової щітки, а друга щітка, бачите, залипла у повітрі. Це видно, тобі це треба гарно витягнути, вухочисткою прочистити це все. Бо якщо пружина, відповідно, не дістає до колектору, значить пилка горить. Це нормальне явище. Тому люди, які тільки купляють БУшні пили, незрозуміло в кого, тобто продавець, який продає, не знає, що продає, і клієнт, який купляє, не знає, що купляє, відповідно, тоді йдуть після того відгуки, що БУшне погане, а нове добре. Хоча нове, воно теж, як ми кажуть, дешевий Китай, ми кажуть, там нема ніякої міді, нема ніякої якості, це вже всім відомо. Тому невідомо, чи нове краще, чи БУшне. Можливо, і БУшне. Я думаю, що БУшне, але при умові, якщо воно обслужене дійсно в гарному стані, а не якесь там добите, кончене, перебите. То, звісно, тоді можливо краще нове брати. Ну, от так. Бачите, вже, до речі, в тій пилці сцеплення. Це, бачите, її рідна ота корзина. Бачите, от десь пів 20%, 30 корзини зношеної. Звичайно, я буду її міняти, ту корзину. Насос буду міняти. Тут насос один коштує, певно, 600-700 гривень. Тому це треба все замінити, все гарно змастити. Ну, тобі півдня роботи з пилкою, для того, щоб вона працювала довго і нудно. Тут 1,4 кВт реальних, тому пилка хороша. При заклиненні вона буксує, спрацьовує сцеплення, так як в бензопилі. Але устарівший дизайн в розумінні тому, що її обов'язково розбирати, ну тут же нічого з ним не зробити. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам. Дякую за перегляд. До побачення. Щасливого.